Україна має затвердити власну енергетичну політику, інакше кризи неплатежів за комунальні послуги не минути. У цьому впевнений Сергій Каплін. Голова Конфедерації профспілок також заявляє, що через нові норми перевірки субсидій буде позбавлено майже п'яту частину населення. Через це борг українців перед енергопостачальниками може зрости у кілька разів. Міністерство соціальної політики дало рознарядку вниз на місця. Забрати субсидії у кожного п'ятого українця, які протягом останніх 3 років мали право на ці субсидії. Я вважаю, це абсолютно неправильний шлях, і президент України повинен заветувати цей закон. Президент України повинен подати найближчий час свою чітку стратегію енергетичного розвитку нашої держави, вирішення питань житлово-комунального господарства і тарифоутворення.